справжня зима в Україні таки буде. Зниження температури та сніг в нашу область прийшли вже сьогодні. Холодну погоду і снігопади метеорологи прогнозують і завтра-післязавтра. Очікується поступове зниження температури повітря і опади у вигляді снігу, мокрого снігу при проходженні фронту, поривчастий вітер до 15-20 метрів за секунду. І температурні показники нічні будуть поступово знижуватися до 5-10 градусів морозу. Денні будуть в межах від 0 до 5 градусів морозу. Холоднішатиме за прогнозами синоптиків, і надалі температура знижуватиметься через атмосферні фронти, які цими днями охоплюють більшу частину нашої області. Будуть більш активні ті атмосферні фронти, повинні нам давати значну кількість опадів. При проходженні фронту повинен випадати сніг, мокрий сніг. Після проходження фронту повинен відбуватися затік холодного арктичного повітря. Тому буде спостерігатися нестійка погода з коливанням, з достатньо великою амплітудою коливання температурних показників і з опадами у вигляді снігу. І ближче до Йорданських свят ми все ж таки очікуємо, що морози ще посиляться. Тому всі зимові процеси, зимові явища, я думаю, що в нас ще попереду. Метеорологи переконані, друга половина календарної зими буде зі снігом та морозом, хоч і не надто сильним.